Він мав бажання отримати за неперешкоджання підприємцеві у спорудженні багатоповерхівки у місті Тернополі. У випадку невиконання цих вимог він погрожував підприємцеві розправою. Правоохоронці задокументували факт передачі грошей у одному з закладів громадського харчування міста Тернополя і затримали зловмисника. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України.